Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров. Ну як вам масштаб корупції в Україні? На цьому та на минулому тижні ми всі разом лише привідкрили, припідняли верхівку айсберга. В долі всі, в схематозі приймають участь всі державні установи. Медики, МСЕК, ТЦК. Хто б мав все розслідувати? Прокурори. Подивились прокурори в схемі. Поліція б тим мала займатись. Подивились на поліцію. Поліція в схемі. Гроші течуть рікою. Всі доларові мультимільйонери. Ідуть обшуки. Вони кульки з півмільйонами доларів через вікно викидають. В усіх тумбочках напхані долари. Простирадла з доларів. Відкриваєш тумбочку, вся забита доларами. Відкриваєш кладовку, долари, долари, вони так з тої кладовки випадають. Що це взагалі таке? Як можна під час війни давати можливість кривавим мародерам заробляти на крові українців? Звісно, мають бути всебічні розслідування, всі ті покидьки мають сісти. Я скажу більше, всі ті, хто отримали неправомірну, фейкову, несправжню інвалідність і отримували пенсії з пенсійного фонду, мають повернути все до гривні в державний бюджет України. Всіх тих чиновників, які зірвали справедливу та чесну мобілізацію, про яку ми з вами говорили, мають бути позбавлені всіх звань, всіх нагород. Вони мають відсидіти свій строк, повернувши все, що вкрали державі, і більше ніколи не працювати на державних посадах. ДБР викрило 3 посадовців Голосіївського районного ТЦК у Києві та 3 цивільних, які допомогли понад 1000 військовозобов'язаних ухилитися від служби. Під час обшуків у них вилучили готівки на суму щонайменше 1 200 000 доларів та 45 000 євро, а також 11 автомобілів преміум-класу вартістю понад 100 000 доларів кожен. Згідно з даними слідства, працівники РТЦК, а також голова військово-лікарської комісії обіцяли клієнтам виготовити пакет військово-облікових документів про їхнє зняття та виключення з військового обліку. За свої послуги порушники вимагали від 2 до 15 тисяч доларів США. До слова, один з викритих, голова ВЛК, вже мав підозру в організації аналогічної схеми, за що був відсторонений від посади, але й надалі мав вплив на процеси в ТЦК. Водночас у цьому ж військкоматі було виявлено ще 2 працівників, які за кошти вносили до єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів фальшиві дані, які дозволяли ухилятись від військової служби та виїхати за кордон. Треба віднестись жорстко дуже до тих корупціонерів. Треба зробити так, щоб іншим було неповадно красти. Ну як так? В країні мобілізація. Що там, заробляєш гроші? А ну іди сюди. От дивись, в тебе прайс. Хочеш інвалідність? 5 000 доларів. Хочеш інвалідність пожиттєву? 10 000 доларів. Хочеш відмазатись від ТЦК, якщо тебе злапали? 2 000 доларів. А потім ще кожен місяць неси по 1000 доларів. Поки будеш нести, ТЦК тебе бачити не буде. Це що, справедлива мобілізація? Коли воюють тільки бідні? Що це за таке нерівноправ'я? Що це за такі касти, де одним дозволено все, а інші мають захищати не тільки країну, а й статки тих, хто пограбував українців і, маючи гроші, просто відмазався від захисту батьківщини і навіть зборами не допомагає. Живе своє життя. От ми подивились на рейди ТЦК. Ввечері нічні клуби, повії, стриптиз-бари, танці, шманці, вишиванці. Все прекрасно. Відгуляв, в день на роботу хабарі-хабарі. 13 квартир в медикам МСЕК. Це ж навіть не голова
МСЕК – це просто лікар-терапевт. 13 квартир, 20 земельних ділянок, 5 елітних автівок. Ви можете собі уявити рівень, масштаб корупції? Мішки з грішми, колекція ювелірних прикрас, а ще паспорт Росії у сина. Майже півмільйона доларів незадекларованої готівки днями знайшли правоохоронці в очільниці Миколаївської обласної медико-соціальної експертної комісії. За даними СБУ, посадовиця заробляла на ухилянтах. Наступного дня після обшуків ідемо спілкуватися з керівницею МСЕК. Перед тим, як нас побачили, зачинили на ключі двері. Доброго дня, я перепрошую. Та я ж знаю, що ви там всередині. Та ми ще когось пошукаємо. Кабінет головної лікарки замкнений, але від роботи вона не відсторонена. А вона взагалі була сьогодні на робочому? Так, вона була, проводила совіщення. А дехто з працівників, схоже, готовий застосувати силу, аби уникнути спілкування з журналістами. Є з коментарі. Будь ласочка. Ну, чекайте, не штовхайте. Я працюю з документами секретними, будь ласочка. Працювати із секретними документами МСЕКам лишилося недовго. Численні порушення роботи комісії стали головною темою засідання РНБО цього тижня. Після скандалу з очільницею Хмельницької МСЕК Тетяною Крупою, якої незадекларованою готівкою була забита вся квартира, під прицілом суспільства опинилися статки і її колег з інших областей. Виявилося, дехто навіть у декларації відверто зазначає, володіє купою квартир, будинків, земельних ділянок та дорогими авто. Під Вінницькою обласною МСЕК кілька елітних електромобілів. Вартість кожного вимірюється у десятках тисяч доларів. Таке авто вказала у своїй декларації очільниця комісії Юлія Даниленко. Має ще один новенький позашляховик, а також великий будинок. Будинок, квартиру із десяток земельних ділянок, нежитлове приміщення. Окрім цього, веде підприємницьку діяльність. Доброго дня. Добре. Підкажіть, я можу поспілкуватися з Юлією Анатоліївною? Її запросили сюди в облраду. Вона буквально вирозминулась 3 хвилини. Пане Вікторе, так? Да. У співбесіднику впізнаємо терапевта МСЕК Віктора Власюка, теж любителя дорогих авто і нерухомості. Крім основної роботи в комісії, має власний бізнес. В його декларації – елітний електромобіль. Ще 2 записані на дружину-пенсіонерку. Також у чоловіка 3 будинки. З десяток квартир, стільки само земельних ділянок і 2 нежитлові приміщення. Підкажіть, будь ласка, з вами я можу поспілкуватися? Можемо так само, зараз. Давайте знайдемо місце. Дивіться, ми не можемо покинути людей, з вами спілкуватися. В перші дні війни як було? Зібрались добровольці, зброю в руки і пішли захищати країну. Не було ніяких МСЕКів, не було ТЦК, вони всі розбіглись. Там кілометрові корки стояли на кордоні, всі втікали або за кордон, або на Західну Україну з тим, що тоді встигли награбувати. Хлопці та дівчата захистили Україну, ті чиновники повернулись. Ага, війна? Ну, напевно, можна красти. І почали набивати свої кишені. Іноді таке враження, що зайдеш до керівника ТЦК якогось чи до лікаря МСЕКа, постукаєш двері, він відкриє тобі двері, і там разом з ним його винесе за двері гора доларів. От журналісти намагались от зайти в МСЕК, в ТЦК, подивіться, як хамлять, кричать, режимний об'єкт заборонено знімати. Поки лікар на прийомі, спілкуємося з відвідувачами. Олена переоформлює інвалідність своєму 18-річному сину. З дитячої на дорослу, каже, від рішення комісії залежить, чи зможе отримувати дорогі ліки від держави. В нього язвенний коліт кишечника і дуже дорогі препарати. І ми до 18 років нам по рецептам видавали, наприклад. А зараз кажуть, не знаю, чи буду так видавати. От, наприклад, я його одна виховую. Мені дуже тяжко пити ці препарати. У Олега був інсульт. Тривале лікування, реабілітація. Йому досі важко ходити і говорити. Але у встановленні інвалідності чоловіку відмовили. І ще фізичні хронічні зупинки. Обласна комісія визнала здоров'я. Ну, це друге повторно. І відмова пішла. Зараз воєнкомат зразу на війну. По соціальні здоров'я я не знаю. Тим часом до нас підходить колега лікаря Багатія. Я з мене буду спілкуватися. Це його персональна відповідь через вас?
Жахіття просто. Ну що з такими мародерами, які заробляють на крові людей робити? Я би, була б моя б воля, їх би всіх би на гіляках би розвісив. В мене в знайомого мати одне око не бачить зовсім, інше бачить на 20%. 2,5 роки не можуть отримати інвалідність. Ганяють по всіх кабінетах. Нічого не хочуть робити. Хочуть на лапу. Кажуть, приходьте через місяць, приходьте через місяць. Туди обслідування, дай на лапу. А інші, що я бачу там? 5 занесе, на тобі інвалідність. Здорові борови. Я думаю, що тут нам треба дати всю картину. Не розказувати там владі, ми працюємо перше всю картину. Скільки чиновників, скільки підслідством, кого збагачували. І обов'язково, куди це все йшло? Ну, є обласним СЕК. Звільнили там в охороні здоров'я пару людей, як казав міністр охорони здоров'я Ляшко. За що звільнили? Чому звільнили? Куди передавали нагору МСЕКи та ТЦК гроші? Ось що цікавить. Хто головний вигодонабувач тої схеми? Хто там бос мафії в українській владі? Влаштували з демократичної країни картель. Через численні зловживання підлеглих у відставку подав генеральний прокурор Андрій Костін. Нині у відомстві триває масштабне службове розслідування. Уже виявили 2 області з рекордною кількістю, так би мовити, важкохворих прокурорів. На Хмельниччині і на Черкащині інвалідність мають приблизно 1/3 з них. Отже, у Генпрокуратурі закликали всіх прокурорів з відповідною довідкою добровільно пройти повторне обстеження, щоб підтвердити справжність статусу. І не потрібно нам казки розповідати. І де слідство вручили підозру. Нас це не цікавить. Нас цікавить, щоб сіли всі. Що там в СБУ сказали? 4000 випадків неправомірної інвалідності, 4000 вироків, 4000 людей в тюрму. Таких десятки тисяч. Жаль, що ми не можемо працювати, окрім того, щоб знаходити тих корупціонерів. Велика проблема, от ви мені пишете, Максим, в тебе є факти розкрадання, там, подавай в суд. А я не можу. Якщо щось вкрали у держави на тендерах, і я це знайшов, я не можу подати в суд. Знаєте чому? Тому що я не потерпіли, хоча державні кошти, в тому числі це мої кошти, потерпіла держава Україна. Якщо державні органи не захочуть подавати в суд, то нічого не буде. Якщо державні прокурори скажуть, ні-ні, тут нема складу злочину, ми нічого не доведемо на тих тендерах, да, які ми викрили. Тут же важлива справа, коли передають все, що було зібране в прокуратуру, там же журналісти-розслідувачі безсилі. Там вже депутат має бути. Депутат, депутатське звернення. В Раді вони можуть зібрати ТСК, тимчасову слідчу комісію. Чому, допустимо, той чи інший прокурор саботує рух справи з підозрюваним. І там вони можуть засідати, викликати чиновників. Я вже на своєму місці тут нічого не можу зробити. А коли справа йде в суд, тут депутати можуть теж контролювати, як державне обвинувачення веде справу, чи не хоче чуть прокурори за хабарі цю справу поховати разом з суддями. Але робимо все, що можемо. І я дуже радий, що в тому числі ми з вами дотичні до того, що вся ця корупційна клоака хоча б частково викрита. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube-канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.